А у Києві стався переполох у зоопарку. Єдина на всю країну горила полоскотала нерви своїм доглядачам. Тоні вже більше 46 років. За мап'ячими стандартами це вже наші 90. А він узяв і захворів. Довелося навіть давати наркоз. Наша Надія Тофан поцікавилася здоров'ям дорогоцінного пацієнта і точно знає, що з ним таке. Тоні не лише єдина горила в Україні, а й навіть за світовими мірками унікальний примат. Величезній мавпі 46 років. Дуже поважний вік. Це як 90-літній дідусь серед людей. Тому, коли тварина раптово перестала ходити в туалет, у київському зоопарку переполошилися. Закреп завжди ситуація неприємна, але для літньої горили ще й смертельно небезпечна. Зібрався цілий міжнародний консиліум і зоологи одностайно вирішили проводити повне обстеження під наркозом. Але це був величезний ризик, бо серце старенького Тоні могло не витримати. И кровь ему взяли, общий анализ крови, биохимический анализ крови, УЗИ, электрокардиограмму сделали, эхо сердца, рентгены его суставов, потому что животное возрастное, да, там были у него проблемы с суставами. Мы все рентгены сделали, даже сделали гастроскопию и колоноскопию. У Тоні неймовірно високий рівень інтелекту. Він навчився звати своїх доглядальників та пояснювати жестами, чого хоче. Наприклад, щоб перемкнули канал на його особистому телевізорі. Тож не дивно, що примат розумів, його лікують. І терпляче витримував усі болісні маніпуляції, ковтав пігулки та пив мікстури. Він давно на особливому харчуванні, але після ускладнень зі здоров'ям раціон підкоригували. І головна проблема вирішилася. Актифікації, то, що ми так чекали, слава Богу, регулярний, ми так радуємося. Ми дуже радувалися, коли у нього перший раз це вийшло. Зараз там ходимо, вважаємо кучки кожен день, скільки він зробив. Ми стараємося слідити от зараз за тим, що він любить, що він хоче, не давати нічого лишнього йому, а давати тільки те, що йому полезно. Ну, він молодець, він зараз з'їсть те, що ми хочемо. Тоні – вегетаріанець. Зелені гілочки, салатне листя, овочі – це основа його раціону. Особливо полюбляє грейпфрути та помело. А от кисломолочні продукти довелося прибрати. Навіть улюблений йогурт, який Тоні навчився сам відкривати. Магазинний йогурт в раціоні Тоні замінили домашнім кефіром. Його готують працівниці просто в зоопарку. А щоб він став іще кориснішим, додають насіння льону. Хоча, зізнаються у зоопарку, догодити вередливій горилі непросто. Інна піклується про Тоні вже багато років, тож краще за інших знає звички місцевого улюбленця. Він такий з характером, сьогодні він це їсть, завтра він це не хоче, сьогодні він дивиться журнал, завтра він на нього уваги не звертає. Він сумує за людьми, дуже така звичайно, як він завжди привик, і тварина ця людиноподібна, і багато хто думає, що спостерігають за ним, а це навпаки, він спостерігає. До жінок завжди привітний, і панянки його симпатію теж відчувають. Кілька років тому не встояла навіть американська актриса Хайден Панеттьєрі, колишня дружина боксера Володимира Кличка. Акторка взяла над горилою шефство і сприяла будівництву нового вольєра. Але з віком Тоні став менш активним, любить полежати. Тому овочі з фруктами йому розкладають у різних куточках. Кормові віники підвішуємо на різній висоті, нижче, вище. Де нижче він дістає, потім вище він, щоб і підстрибнув, і став на шпиньки. Ну, всякі видумки, щоб він шевелився. Як уникнути загострень хронічної хвороби кишківника, мають ще порадити німецькі лікарі. Наступні два тижні вони вивчатимуть результати обстеження Тоні. А після ветеринари розроблять для старожила особисту програму профілактики та підтримки організму. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.